Вже добу у Дніпрі не вщухає радість від довгоочікуваного відкриття Макдоналдс. Ані ціни, ані закриття під час тривоги не зупиняють фанатів бургерів та картоплі фрі. В перший день відкриття вони вишукувалися у величезні черги, аж до пізного вечора. Але чи всі дніпряни розділяють ажіотаж фастфуду? Зараз дізнаємося. Ну, я люблю трошки бургери, люблю картопельку, да, і там вона завжди на одному рівні. І якщо ти йдеш в якийсь ресторан з бургерами, не факт, що вони чудові за ціну удвічі більше. Я вважаю, як мать, що це не дуже полезна для дітей їда, тому я не можу сказати, що я розділяю щастя государства. Ні, це... А в принципе, если кому-то это нравится и для кого-то это приемлемо, пожалуйста, на здоровье. Я очень рада, что есть альтернативное питание. Каждый может выбирать свой вид питания. Нравится мне картошечка, то я с внуками пойду туда, посидим, отдохнем, покушаем, понимаешь? Вот такие вот дела. Старость не радость. Хоть и оно там дорого, конечно, и пенсия небольшая, но будем ходить. Молодцы еще открылись, их люди чекали. Гарна кава, все інше не дуже. Чому? Не дуже, тому що це фастфуд, і це не дуже корисно для здоров'я. Проте люди чекали, це маленький кайф до всього цього, що зараз відбувається в Україні. Ну, раніше мені він дуже подобався. Ну, мабуть, це було там якось дуже модно. А потім мені більше подобається здорове. Спосіб життя, здорове харчування, тому там останні, мабуть, років 4 я не була. Хоча, звісно, він має сенс як швидке харчування, ну і для молоді це дуже таке веселе. Ці черги трошки, якщо чесно, ненормальні до того, тому відкрилося добре. А чи подобається вам ресторан? Ну, це смачно, але не дуже корисно, але смачно, звичайно. Сам ресторан має місце бути. Мені абсолютно все одно, чи він працює, чи не працює саме для мене. Працює добре, є робочі місця, абсолютно добре. Черги немає сенсу. Я думаю, можна і завтра, післязавтра прийти, він буде працювати і все буде добре. А я ще не встигла туди піти, тому що черги були сумасшедші. Але я думаю, це дуже добре, тому що люди дуже чекали Макдональдс. Це як найулюбленіше місце, де можна поїсти смачно. Тому я думаю, що це добре. Мені там подобається. Там багато різновидів їжі. Там можна знайти щось під вкус собі. І морозиво там класне. Я люблю Макдональдс, але я вчора не ходила, тому що я вважаю, що це неправильно. Потому что огромное количество людей из-за этого пробки. Я вчера еле домой из-за этого доехала. Я считаю, что люди с ума посходили. Я думаю, если открывать, то это нужно все точки в Днепре открывать. Я думаю, тогда бы было более-менее нормально. А к самому Макдональдсу отлично. Фастфуд, я люблю такое.